про загибель риби в річці Збруч на гарячу лінію Тернопільського рибоохоронного патруля 2 серпня повідомили місцеві рибалки, розповів заступник начальника управління Держрибагентства області Андрій Заєць. Також у цей день поблизу річки були представники громадської організації «Скеля». Вони відзняли відео, на якому видно мертву рибу. Бачимо велику кількість риби, бачимо різнотипну рибу, бачимо метрові щуки, бачимо метрових сомів, хоча рідко, коли сом спливає, тут вони присутні. Ця вся риба течією її знесло близько до ГЕСу, і рибоохорона мало що порахувати, сума збитків буде немала, тобто десь в районі, можливо, 500 000 гривень. То бачимо на поскидах відповідний колір, оранжевий колір, двотиповий оранжевий, бачимо запах і бачимо залишки від цього скиду. Скид відбувся, можливо, і вночі, але він був залповий. Сліди піни оцього оранжевого кольору, запах свої сліди залишили. Тобто рибаки вважають, що це чітко вчинили ці люди, представники Дінтера. Як повідомив начальник управління екології та природних ресурсів області Орест Сінгалевич, сьогодні в облдержадміністрації відбулася закрита нарада. В нараді брали участь представники громадських організацій екологічного спрямування. Крім цього, були спеціалісти в галузі водного господарства і органу регулюючого питаннях спецводокористування. Крім цього, заслухано інформацію одного з підприємств, до якого завжди мають претензії громадські організації. Стосовно цього підприємства прийнято рішення, як запобігти неконтрольованому скиду з нього забруднюючих речовин у річку Збруч, як контролювати ці скиди. За словами Ореста Сінгалевича, риба задихнулася від браку кисню. Її виловили з річки та закопали. Зараз працівники Держекоінспекції області досліджують воду та вираховують збитки. Результати аналізів води, сума збитків та висновки Держекоінспекції будуть через 2 дні, повідомив Едуард Ференц. Після цього їх направлять до Нацполіції області. Відібрано проби води до можливого місця забруднення – це перед скидом Дінтер-скала і самого можливого скиду, бо скиду, як на той час, не було, і після скиду. В місці скиду візуально було видно, що скид від Дінтер-скала відбувався. Стверджують працівники Діндеру, що скиду, в зв'язку з тим, що підприємство ще не працює, скиду немає, хоча саме Дінтер-скала має право здійснювати скид, він має дозвільний документ, дозвіл на спеціальне використання і проєкт нормативів ГДС. Вплив, попередні аналізи, що ми зробили, свідчить про вплив із місця скиду на річку Збруч. Тобто туди потрапляли певні органічні речовини, на що показує підвищений вміст заліза, багато підвищений рівень твердого залишку, завислих речовин і зменшений рівень кисню до 2,6, що могло бути причиною загибелі риби. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.